Справжня епопея з ремонтом мостів на Прикарпатті. Десятки переправ руйнуються просто на очах. Деякі вже обвалилися. Решта можуть упасти будь-якої миті. Серед перших у списку автомобільний міст у селі Буковець. Чому чиновники не квапляться з ремонтом? Розкажуть наші кореспонденти. Дорога через Буковецький перевал з'єднує два гірські райони Прикарпаття – Косівський та Верховинський. І ще недавно тут було бездоріжжя. Нині полотно нарешті відремонтували. А от аварійний міст навіть не чіпали. Їхали до цієї фури великі, оці лісовази, які усі возять. Ну, то дерево возять, ліс, то всі, що возять, і то дуже там гриме. Ліс побудований 60 років вже. Сьогодні міст нагадує справжню руїну – самі вибоїни та тріщини. Нещодавно переправа частково обвалилась. Косівчанка Галина Бонарук востаннє була тут кілька місяців тому, відвідувала маму. Від побаченого нині жінка жахнулась. За два місяці, так якби тут було, вже знаєте, якийсь землетрус. Ну, це і ями не було, відколи я була тут. Я за два місяці приїду, маю, моста не буде. А якщо моста не буде, тут життя не буде. Опинитися в провалі бояться й водії, та їхати мусять. Ну, трошки боїмося, але що робити? Інакшої дороги нема. Тільки треба судати, мусимо їхати судати. Велика тріщина, через яку видніється проваля. І неозброєним оком помітно, що міже повільно сповзає донизу. Все, що зробили дорожники, це огородили аварійну ділянку бетонними блоками і ось цією ледь помітною стрічкою. Ледь не влетів бетонний обмежувач водій Іван. На щастя, їхав не швидко. Я помаленьку їхав, як на скорості, то би певно влетів. Відповідальна за цей міст – обласна служба автодоріг. Коли збираються почати тут ремонт і чому аварійна ділянка досі без попереджувальних знаків, дізнатися в дорожників нам не вдалося. Спочатку призначили зустріч, а потім просто відключили телефон. Набраний номер не обслуговується. This number is not in service. Більше пощастило колегам-журналістам. Дорожників вони впіймали, але довідатися змогли небагато. Ви хтось перевіряти місця? Так, обстеження мостів проводять двічі на рік, проводять навесні. Є акти обстеження тепер у вересні. Запитання були до мосту? Ви знаєте, про які місця говорять? Якщо точно, скажіть мені, я була там на поремонтованому мосту? Я добре не знаю. Поки чиновники з'ясовують, про який саме міст йдеться, місцевим жителям залишається лише плекати надію, що переправа до того часу не обвалиться. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.